Доброго мирного дня вам. Що там нам зробили подарунок? Бінго. Звучить як джекпот майже. Яка там локація? Також Амстердам. То буде важко. Як назло, ще вчора злив жетони навмання. Чекав і навмання злив. Це за 8-й віп. В кого добре локація прокачана, то і нормально зробить. Не вчора Амстердам, і сьогодні Амстердам. А це що? Ще таке. Прибрали великий турнір. Згоден з ним більш. Діставалося нам чогось корисного. І тут врізали черговий раз. По корисному. Так, ну що там буде? Легендарна буде довільна або на цю локацію тільки буде. Тут все стандартно повинно бути. Відчуваю, не заберу я легендарну ліцензію. За останню вже не кажу, так як нам останній раз не дали забрати останню. Більшості гравців не дали. В'язь. Окунь. Сьомий рівень. Не так погано, але й не дуже. Що у нас там той в'язь? На той в'язь не прокачаний. Access is not requested. It's evaluated. If you're here, Не відразу елітно. the system already decided. Не схоже якось. Перше закидання відразу елітно. «95». Нерідна вудка в мене. Використаю четверту. У мене там тих суперзарядів. Якраз, скоріше за все, сьогодні і використаю ті суперзаряди. Якраз час. Дотягну до 4-го рівня. А скільки вони тут вимагають у нас? На 5-й рівень там вже 50. Потрібно приманок. 50 або 20.
Хоча б ця в дереві прокачана. А що це мені нічого не дали? Такий малий рекорд. — 93, 91, багато вимагають. Жерех 85. Асетер 56, також космос. В'яз 40. В'яз то реально. На 7 рівень. То реально. Бінгоманія. В'яз 95. Там вже хтось надрекорди робить. Легендарну вчора якраз прокачав цю. — 90, непогано. Хоча б якийсь рекорд. Це ж потрібно так, їм так муляв великий турнір. Навіть і великий турнір прибрали. Це ж якими вафлями тільки потрібно бути. Ми і так той великий турнір ледь проходили. Можливо, дехто взагалі не проходив той великий турнір і його прибрали. Це перше відео буде займати багато часу. Можливо, зніму додаткове відео там, де вже буду щось забирати більш-менш. Ліцензія 1 хвилина залишилась. Закрити рекорди в подію, так ці рекорди все одно не дадуть забрати останню. Потрібно бінго тільки. Тільки бінго. Що за монстр? На перший погляд і не монстр, але має і 2 легендарні ліцензії. 2 легендарні ліцензії то вже показник гравця. Абсолютно не зустрічаю в грі відносно нових гравців. Такі, щоб грали якийсь рік, півроку, 1,5 року. Не зустрічаю абсолютно гравців. Їх або тримають на окремій на якійсь планеті від нас, старих гравців, або цих нових гравців умовних взагалі в грі немає. Всі гравці, які мені особисто зустрічаються, це ті гравці, які вже грають там 3, 4, 5 плюс років.
Маю на увазі поєдинки. За виклики взагалі не кажу. Тут не те, що гравці не рік грають, не 2, не 3, не 4. А тут гравці грають, які ще довше грають, ніж я граю. Маю на увазі поєдинки. Дивися на суперників і жодного немає суперника, який там грає півроку, рік. Немає абсолютно таких гравців, не попадаються. If you don't like something, change it. If you don't like your То job, де ці гравці взагалі? if you don't have enough time, stop watching TV. Так, щось елітні якось дуже-дуже швидко залетіли. Щось якось так незрозуміло. З чим пов'язано. Вудка, дивлюсь, така собі не дуже. If you don't like something, change it. If you don't like your job, quit. Можливо, зробити рідну вудку. If you don't have enough time, stop. Так на рідну вудку знову елітна. Як ніколи, ще й легендарна. З такою періодичністю елітна заходить. Буває незвичайно взагалі не заходить. Дуже довго, а тут елітна. На яка в мене там 4-та наживка? 4-та наживка. To escape this gloom. Running through the streets at Таке відчуття вже застосована щаслива година. Та, яка 15 хвилин, якщо взагалі вже не скоротили до 5 хвилин. Знову елітна. Це ж потрібно так назвати. Щаслива година, а при цьому дають 15 хвилин. told us we were never gonna make it far, but look at where we are. Following 86. noise of the city is the Дуже хочеться зробити рідну вудку. Є думка. Але ж це зараз на цю рідну вудку піде crystal clear. 1000 перлин, щоб накрутити її. То є доцільність, немає доцільності. Хочеться сказати подяку всім гравцям, з ким спілкуюся. Зараз маю на увазі з іншими кланами. Приємно вести діалог, приємно з вами знайомитися, Streets at the speed of light. приємно із старими розмовляти, з ким давно вже знайомі. Які б ситуації не б траплялися, а гадаю, діалог – це саме головне, який між нами відбувається усіма гравцями. На це головний акцент не роблю. Не так на якісь проблемні моменти, які відбуваються в грі між нами, а саме на спілкування. Це моя основна така ціль. Да і в цілому приємно так. Дивлюся, коли людина адекватна, здравомисляча. Завжди можна знайти порозуміння.
Не завадило б десь додатково показувати, скільки вже зловлено незвичайних і скільки зловлено елітних від тієї норми. Це невеликі такі якісь показники. Воно потрібно, не потрібно, але було б так непогано. Бачите, ти ось зловив скільки незвичайних, скільки елітних зловив, скільки тобі вже ще залишилось. Можливо, таке введуть. Знову елітне. Не хочу перемикати легендарно. У нас в завданні там, скоріше за все, стоїть різних риб наловити різними типами. Дивіться, як прикольно. Другий раз 10 попадає. Такого ніколи в грі не було. Невже сьогодні накрутили ці бінго? І вони так випадають дуже багато в коробці. Мені завжди з тих коробок падало 1, 2, 1, 2. Рідко коли там 5 може випасти. З тих елітних коробок. На це вже двічі підряд по 10 бінго випало. Не схоже. Та й по елітним, частота елітних також якось. Скоріше за все, зараз такий час. Є час в грі, коли ці незвичайні елітні залітають частіше. Або це так запрограмовано в грі, або це збіг обставин такий. Інколи намагаюся шукати ці незвичайні, а вони взагалі не йдуть. Не кажучи вже за елітні. Так, ще раз нагадую, гравцям свого клану, у нас там в п'ятницю, скоріше за все, нова локація з КП-11. Вам і так пишу про це кожного дня, зараз і відео про це нагадую. Давайте всі налаштовуємося на гачки. В нас норма, ми ті гачки закриваємо, якщо дуже сильно стараємося, то 1 година, 2 година ночі. А якщо не дуже стараємося, то до ранку ми закриваємо. 6-8 година ранку. Також бажаю всім, нехай у вас всіх буде тепло, електропостачання. Нехай у вас буде можливість грати. І також нехай у вас в житті максимально менше буде негараздів. І для вашого життя, і для того, щоб ви змогли грати в гру. Гачки. Гачки — це саме головне. Моя вимога до вас — гачки. Все остальне грайте, як вам дозволяють ваші розрахунки. А гачки давайте, хочемо, не хочемо, але потрібно. Потрібно гачки. Тим паче ті гачки не так часто. Вони в нас бувають раз в місяць, 11 КП десь приблизно, раз в місяць, максимум 2 рази в місяць. Тому це не так вже часто. Дуже погано в нас ті гачки вже витягають дуже багато посилювачів. Без посилювачів вже абсолютно нереально грати ті гачки. Особисто вмикаю всі посилювачі і тільки так граю ті гачки. По-іншому не можу виграти абсолютно.
Наче і трофеї такі відносні, 2500 тримаю. І суперники, здається, зустрічаються такі собі не дуже. Спробувати в'язь цей. На що я ще міфічну, епічну не ловив зовсім. На що це я так? 53, непогано так. Не 13 зірок, але непогано так. На зараз 13 буде. Нема 13. Так, а якщо зробити 7-му вудку? Легендарна вудка є. Мабуть, зроблю 7-му вудку. 15. Хороший останній перк. Так, інколи поспішаєш і не ту вудку підвищуєш взагалі, яка потрібна. Потім дивишся, що накоїв, і волосся дибком стає. Так, вистачить. На тому вистачить. Елітна. І ця елітна залітає досить так швиденько. Два. Стандарт. 2 кульки то стандарт вже. 41. Це вже монстри. Переписувалися вчора з тобою, лідер клану. Приємно поспілкуватися. Дякую ще раз. Інколи з тобою і в грі зустрічаємося. На великому турнірі, здається, ми з тобою пересікалися. Частіше за все. Це вже рекорд якийсь буде. Так, рекорд якийсь є. 91. Стандарт 1, 2 кульки. Як може з таких пакетів випадати 1-2 кульки? Як таке взагалі можливо? Це ж неможливо взагалі. Це нонсенс якийсь. З цих коробок повинно випадати як мінімум 5. Мінімум 5. Яка доцільних цих коробок, якщо з неї випадає 1-2? От яка взагалі доцільність? Не кажучи про те, що воно дуже-дуже рідко взагалі випадає. Скоріше за все зроблю рідну вудку. Якісь мінімальні перки витягну. Все-таки рідна вудка якось повинна краще.
відпрацьовувати. Це в дуелях буде жах повний там. Поки не наловлю незвичайних, в дуелі не буду йти. Щоб вже незвичайні елітні були закриті. І тільки тоді вже піти в дуелі. Вчора скільки падало незвичайних, точніше звичайних, просто звичайних. Скільки пакетів було. А нова з тих пакетів взагалі не падала. Якщо падала, там було 1 штука, 2 штуки взагалі. Дякую всім, хто вчора допомагав звичайною. Дотягнув до 7-го рівня. І дійшов до 2, 4, 6, 8, 9. До 9-го. 9-й забрав, далі вже було то таке. Для мене нереально. Там рекорди такі космічні в квесті стояли. Як їх можна досягати? 36 плюс на 7-му рівні. Можна було пробувати зливати добро, але яка доцільність? Яка доцільність? Абсолютно доцільності не бачу. Якщо в події там такі відносні нагороди. Так, що у нас тут автомати? Це у нас там сьогодні багато автоматів. На кожен вид свій автомат стоїть. Дотягую до 2 преміум і далі вже не обертаю. Останній час нам якось ці преміум почали хоча б трішки давати. Був час взагалі ці преміум квитки не падали ні з чого. Пощастить мені колись. Буде джекпот преміум або не буде взагалі ніколи. Знову ці білі квитки випали. А з ким ми там цей раз тягаємось? Знайомі клани. Дивлюся, такий дивний підбір суперників, маю на увазі сила. Як такий різнобій може бути? З одного боку, з іншого боку, як такий різнобій може бути в одній лізі? Це ж наскільки скоротили тоді взагалі клани, що так дуже стисло один клан з іншим грає. Не встиг у виклик зайти. Ну то халепа. Так, добре, буду змушений припиняти. Не хочу заходити в цей виклик.